А ви знали, є 2 рецепти з гліцерином, і обидва працюють. Беремо гліцерин, я одразу купую 5 флаконів. У першому варіанті змішуємо з оцтом, у другому – з нашатирним спиртом. Аптечний флакон із гліцерином, який наповнений не доверху, доливаємо оцтом, струшуємо і готово. А якщо з нашатирним спиртом, змішуємо у пропорції один до одного – гліцерин і нашатир. Втирати цю суміш можна і вранці, і ввечері, а на ніч – у п'ятки, стопи, пальці. Через кілька днів ви побачите вражаючий результат. Ваші п'ятки порожевіють, нігті набудуть красивого блиску. Цією сумішчю також можна змащувати лікті. З вами був доктор Василь Неболій. Говоримо просто і щиро про медицину та турботу про себе. Підписуйтесь на мій канал, натискайте дзвіночок, і ми обов'язково ще зустрінемось. Дякую вам за увагу, будьте здорові!